освіта – це тема дня в студії Катерина Лисюк. 29 серпня у Миколаївському центру розвитку місцевого самоврядування відбувся семінар з міжмуніципального співробітництва. Представників 15 миколаївських об'єднаних територіальних громад вчили, як і в яких сферах можна налагодити співпрацю з колегами. Тож, чому ця форма співпраці вигідна для ОТГ, як активізувати об'єднані територіальні громади Миколаївщини, використовувати таку форму співпраці? Про це сьогодні поговоримо з нашим гостем Олегом Ільницьким, радником з питань децентралізації Миколаївського центру розвитку місцевого самоврядування. Вітаю вас у нашій студії. Вітаю. А щодо вас, шановні глядачі, ми працюємо в прямому ефірі, тож ви можете поставити свої запитання нашому гостю за номером телефону 76 92 33. Отже, пане Олеже, реформа децентралізації в Україні розпочалася в 2014 році. А в якому році прописали і написали і проголосували за закон про міжмуніципальне співробітництво? Дуже слушне запитання на сьогоднішній день. Закон України про співпрацю громад, про співробітництво громад, то також було прийнято в 2014 році. Значить, обов'язки по реалізації цього закону були покладені на Міністерство регіонального розвитку. І тому в тому ж самому 2014 році Мінрегіон видав наказ про створення реєстру договорів міжмуніципального співробітництва, який на сьогоднішній день знаходиться у відкритому доступі на сайті Мінрегіону. І з наростаючими показниками там зареєстровані всі договори, починаючи з 2014 року, і щомісячно вони оновлюються. От, в тому самому році, 2014-му, було, значить, видано наказ теж Мінрегіону про типові 5 форм договорів типових, за якими проводиться складання договорів міжмуніципального співробітництва громад. А що це за 5 форм? Це ті види, в яких напрямках можуть співробітництво своє створювати громади. От. Якщо більш детально про них поговорити, то це, наприклад, спільне фінансування спільних проєктів. От. Спільне фінансування з метою створення комунальних підприємств. От. Спільне фінансування на утримання комунальних підприємств. Також це делегування певних повноважень. Тобто, найчастіше це створення якихось відділів, от, які будуть виконувати певні функції там, на території двох або й більше громад. Тому що співробітництво, воно передбачає співпрацю не менше двох громад. Бо одна громада сама муніципальне собою. Співробітництво, так, дві між муніципальне. І більше. Да, це дві і більше громади. І вони повинні бути зачасту сусідами, але бувають такі випадки, що через громаду. От. Але це, наприклад, можуть бути відділи освіти. Зараз є в нас після початку реформи децентралізації, проходить об'єднання громад, і деякі райони вже налічують по 3 об'єднані територіальні громади. От, і вони сусіди, і для того, щоб зекономити кошти, вони можуть створювати, наприклад, свої відділи освіти, який один виконує повноваження на 3 ОТГ. Такі самі є приклади, коли зараз створюють інспектора з праці, який перевіряє законність в цій сфері, і щоб його утримувала не одна громада, а він фінансується там, за допомогою 3 об'єднаних громад. До цього ми ще повернемося трохи пізніше. А взагалі, чим вигідна така форма співпраці для об'єднаних територіальних громад? В чому найперша вигода? Ну, найперша вигода – це, як і сам сенс реформи децентралізації, це наближення і покращення послуг, які надаються людям. От. Вони зможуть економити свої гроші і вкладати зекономлені кошти на покращення тих послуг, які вже є. От. От таким чином. В деяких громадах взагалі, наприклад, послуги не надаються із-за браку фінансування. Вони самостійно створити певні етапи не можуть. Тому що потрібно великі вкладення грошові, але їм потрібно буде подивитися на своїх сусідів, можливо, у них вже створені ці послуги, вони за
певні дивіденди, можуть їх теж отримувати. Але про це потрібно домовлятися. Це і є співробітництво. Я зрозуміла. Скільки було договорів укладено на території всієї України між об'єднаними територіальними громадами, починаючи з 2014 року? Дуже гарне запитання. У 2014 році було складено всього два договори між муніципального співробітництва. Наступного, вже 2015 року, було складено 30 договорів між муніципального співробітництва. От. В 2016-му – 37, от. В 2017-му – 57, от. В 2018 році – 193 договори було між муніципального співробітництва по Україні. От. І на сьогоднішній день 2019 року вже зареєстровано 164 договори між громадами. Тобто, можливо, що до кінця цього року збільшиться і перевищить? Можливо, і таке, тому що приклад показує, що громади зараз активно користуються створенням між муніципальними договорами. Вони вже попробували, бачать ці плюси і складають, вже не бояться співпрацювати. Я зрозуміла. У яких напрямках найбільше співпраця громад видна? Найпоширеніші приклади – це співфінансування ЦНАПів, центрів надання адміністративних послуг, потім поводження з твердими побутовими відходами. Ми знаємо, що на сьогоднішній день дуже багато громад не мають свого власного полігону для твердих побутових відходів. Ця процедура його отримання дуже така кропітка. От. І почнемо з того, що не кожній громаді потрібно свій полігон, тому що не в кожному населеному пункті. Хоча, згідно закону, то громада повинна забезпечити цю послугу з поводженням з твердими побутовими відходами. Але на сьогоднішній день це дуже трудоємко, і до цієї проблеми потрібно підходити об'єднано, спільно, тому що одна громада не в змозі подолати це питання. Дуже ще багато в нас є прикладів міжмуніципального співробітництва, але на базі районних державних адміністрацій, такі як інклюзивні центри, де дітям із ознаками інвалідності надаються послуги в сфері там, освіти. От. І таких людей в нас, дітей, вірніше, налічується, буває, на район там, до 100 чоловік, до 50. І просто дуже затратно одній громаді утримувати такий центр. От. Але дивіться, якщо ви кажете, що в обласному центрі, точніше, в обласній адміністрації знаходяться такі центри для дітей, А, наприклад, райони, як Доманівський, це максимальний північ Миколаївської області. Як довести дитину? Тобто, чи не легше зробити на базі своєї ОТГ на Доманівщині, зробити такий центр для дітей? Так, дійсно, реформа зараз освіти намагається йти з часом, кажуть, і в них є намагання створити в кожній школі інклюзивний клас. Тобто в опорних школах повинні бути інклюзивні класи. І є вже приклади по Миколаївській області, де ці класи створені. Дуже гарні директора шкіл роблять там ремонти закладів цих, щоб там було ярко, все сучасне. Я ж кажу, що співфінансування, воно покращує якість послуги самої. От. І тим більше, що ті діти там, не кожен день там їм дають спеціально якісь, так сказати, послуги професіонали. Кількості наданих послуг, наприклад, як лікар. Якщо він зробив це одну процедуру один раз і зробив 100 раз, то якість, звичайно, краща у того лікаря, у якого є практика і який тренується. От такий стан справ на сьогодні. Я зрозуміла. Яка область є лідером у міжмуніципальному співробітництві? На сьогоднішній лідер по Україні – це Полтавська область. Вони одні з найперших почали користуватися договорами по міжмуніципальному співробітництву і продовжують це робити і сьогодні. Ми, до речі, зв'язалися телефоном з радником з питань децентралізації Полтавського центру розвитку місцевого самоврядування Олександром Ісипом. Як міжмуніципальне співробітництво працює на Полтавщині? Далі у коментарі.
Полтавській області в одній з перших, в одному з перших регіонів України використано закон України про співробітництво територіальних громад в повній мірі і було підписано кілька договорів між громадами. Суть цих договорів в тому, що вони, підписуючи таке співробітництво, домовились діяти спільно в якійсь економічній сфері для того, щоб зробити разом те, що ніколи б не змогли зробити поодинці. Це, наприклад, протягнення сітки інтернету до сільських рад, до сіл сільських рад, до адміністративних приміщень, бюджетних закладів, а також до домівок громадян. Там, де, ну, якщо в містах діють провайдери і приватний бізнес розвивається в мережі, то в селах приватному бізнесу не цікаво вкладати такі кошти і робилося за рахунок бюджетів громад. Але разом не під силу, а разом це можна зробити. Разом утримували пожежні, створювали і утримували пожежні команди, купували техніку, підтримували матеріальну базу і інші проекти. Наприклад, вже далі сьогодні пішли, утримують соціальні служби, сільські, селищні ради та й міські теж. Утримують спільно освітні заклади, медичні заклади соціального захисту, територіальні центри там і тому подібне. Також по ЦНАПах є, розвиток туризму йде. Суть співробітництва територіальних громад – це можливість разом зробити те, що сам не можеш зробити, використовуючи ресурси, зусилля, кадри від різних громад. В одного є ресурси, в іншого кадри, а в третього, можливо, споживач. І якщо об'єднати зусилля, то один плюс один може бути не два, а три, п'ять чи сім, залежно від того, який проєктний розрахунок. Плюс це хороше управлінське рішення, бо управлінці повинні заглядати в майбутнє і формувати його. Тож, співробітництво громад Полтавської області займає на сьогоднішній день 25% всіх договорів по Україні. Тобто зараз всі готуються вже до завершення реформи добровільного об'єднання. І на даний момент, можливо, договорів не так багато, але більше дбають про якість надання послуг, про якість цих договорів, які, можливо, будуть підписуватися. Ну, але готуються договори і на майбутнє. Деякі громади готують такі договори на 20-й рік, наприклад. Ну, здається, вже на даний момент в цьому році 5 договорів є. Отже, як сказав Олександр, 25% договорів, які підписані були міжмуніципальне співробітництво від 2014 року і до 2019, це якраз припадає на Полтавщину. Яка ситуація на Миколаївщині з міжмуніципальним співробітництвом? Ну, станом на сьогоднішній день в реєстрі Мінрегіону зареєстровано всього-навсього два договори міжмуніципального співробітництва в Миколаївській області. Тобто за 5 років? За 5 років, так. За 5 років ми маємо всього-навсього тільки два договори міжмуніципального співробітництва. Які це договори? Це перший договір, Первомайська міська рада заключила договір із Кам'яно-Мостівською об'єднаною територіальною громадою. Вони є Первомайського району, вони є сусіди. Суть в тому, що ну, і тема – це поводження з твердими побутовими відходами. Кам'яномостівська громада хоче придбати автомобіль для вивозу сміття. Ну, там комплексний в них підхід, вони ще хочуть купити і лопату, щоб розгрібати сніг, чистити дороги взимку, утримання тобто, доріг. Це і щепорізка, тобто все листя, яке вони будуть убирати, там гілки, там, дерев, кущів, чагарники, то все вони планують передробити якби, на гранули, на щепу і опалювати свої заклади комунальні, тобто і економити на цьому.
тобто свої бюджетні гроші. А зекономлені бюджетні гроші будуть вкладати в якісь нові проекти. Вони заключили договір, так як у Кам'яного моста немає свого комунального підприємства. І на сьогоднішній день його створити – це, по-перше, потрібен час, по-друге, потрібні і кадри, і ресурси. І налагодити цю роботу, то вони звернулися до своїх сусідів, до Первомайської міської ради, от, про те, що вони будуть співфінансувати утримання комунального підприємства, яке є в Первомайській міській раді, яка займається і ремонтом доріг, і водопостачанням, всім, всіми послугами, які повинно надавати комунальне підприємство в сучасній громаді. От. Вони будуть їх співфінансувати, а навзаміну будуть отримувати послуги від цього комунального підприємства. Таким чином, голова громади, бачучи проблему в своїй громаді з твердим побутовим сміттям, вирішив підійти до цього методу співробітництва і запропонував, вони дійшли згоди. Процедура там 7 пунктів, які повинні це виконати кожна громада. Кожна громада. Так, дійсно. По-перше, це аналіз своїх проблем. По-друге, ініціювання голови або простих жителів громади от, до своєї сільської, міської чи селищної ради про таку проблему. І, от, виноситься це на сесію. Сесія дає, ну, тобто спочатку виконавчий орган це прораховує всі прибутки, мінуси, плюси, чи це їм потрібно, виноситься на сесію. Сесія, якщо голосує, депутати підтримують, то дається дозвіл голові громади ініціювати міжмуніципальне співробітництво. Тобто от, спочатку в будь-якому випадку на місці вирішують, так, що робити. Да, да. Або власне щось створювати, да, або так, міжмуніципальне співробітництво саме підписувати. Так. Угу. Так. От вони вирішують. Проводяться громадське обговорення по законодавству, тобто радяться з жителями громади. Все. Якщо є рішення сесії і дається дозвіл голові, він ініціює свої пропозиції майбутньому партнеру. От. Він там обґрунтовує доцільність, перспективи, своє бачення, вигоду іншої сторони, тобто таке. Потім інша сторона на протязі 60 днів повинні ініціювати обговорення і прийняття рішення або співпрацювати, або дати згоду, або відмовити у співпраці з своїм колезі. От. Так само проводяться громадські слухання, проводиться сесія і голосування. Якщо інша громада дає дозвіл на співпрацю, тоді вони в одинакових 50% на 50% надають і створюють комісію спільну, яка вже готує проєкт рішення і договору цього, от, де все прописується, хто буде скільки вкладати, які кошти, хто чим буде займатися. Як договір? Повинна бути законність, відповідно до закону і наказу Мінрегіону, значить, добровільність, щоб добровільно громади співпрацювали, от, чесність, щоб всіх були свої, ну, вигода, взаємовигода однакова. От, ну, і після цього вже голосується, опять проводиться громадське слухання, зачитується проєкт цього договору, де розписуються всі заходи, які кому що, умови істотні і так далі, строк виконання цього договору. І після цього вже затверджується. І надсилається цей договір в Мінрегіон. І там вже продивляються? Так, так, так. І щороку до кінця першого кварталу звітуються до Мінрегіону про виконання цього договору. Виконуються, не виконуються, суми і так далі. Значить, що стосується другого договору між муніципальною співробітницею, який є в нас в області, це теж Первомайська міська рада, але із Кінецьпільською сільською радою. Вона є не об'єднана, це теж сусід. І це, як я розумію, десь поруч з Первомайським, так, тобто колишній сусіди. Первомайський район. Так, так. Ага. Значить, суть в чому? В селищі Кінецьпіль проблеми з водою, водопостачанням. Вони фінансують теж в комунальне підприємство, плюс, значить,
будують свій водогін до кінець полі. Тому проблема в тому, що в цьому населеному пункті вода подається два рази в тиждень. Школа, дитячий садок, амбулаторія і багатоквартирні житлові будинки трьохповерхові два рази на тиждень всього отримують воду. А чому так? Тільки два рази на тиждень? Тому що в них проблема з водою. Голова ради побачив проблему, ініціював до Первомайського. Вигода Первомайської міської ради в тому, що вони отримують додаткові абоненти, тобто додаткове фінансування, яке дасть змогу розвивати і покращувати послуги свого комунального господарства. На них вони зможуть закупити більш сучасну техніку. Ну, так. До речі, там вони будуть використовувати якісь новітні технології, я так думаю, це якась буде чи очистка води, чи... Тобто за рахунок коштів нових абонентів. Звичайно. Тому що значний ресурс буде у них економитися, і вони зможуть його направляти в ті місця, де вони бачать. Тому що місто Первомайська теж, мабуть, є проблеми. Нема на сьогоднішній день таких населених пунктів, які б були геть ідеальні. От. На жаль, стан такий, що... От. Також хочу додати, що на сьогоднішній день у нас проходить ініціювання на сусідньому районі, в Доманівському, наприклад, між Мостівською об'єднаною територіальною громадою і Прибузькою об'єднаною територіальною громадою. Вони, а на яку співпрацю? Вони планують закупити техніку і обладнання для ремонту доріг. Ну, це не буде таке обладнання геть, щоб капітальні дороги строїти, будувати. А це будуть ямкові ремонти, алейки. Тобто там повинен бути міксер для перемішування цієї суміші, каток, ну і інша така техніка, яка дасть змогу громадам. От. І от вони домовляться, я так думаю, і вже будуть в договорі прописувати на базі якого комунального підприємства, чи де воно все буде числити, який порядок буде роботи обговорюватися, от. Ну, співфінансування, утримання, ну, всі речі, які пов'язані з цим. Там будуть залучатися і керівники економічного відділу, і відділу, я так думаю, ЖКХ, якщо він у них такий є. Якщо ні, то будуть комісії засідати, депутати, і говорити, домовлятися. Але ж все ж таки воно приведе до покращення послуги. От. Ну, так. Має привести до цього. Таке. Я зрозуміла. За рейтингами децентралізації Миколаївщина посідає 11 місце. Зараз на 41 об'єднана територіальна громада, 12 щойно об'єдналися. В них були перші вибори 30 серпня. І, відповідно, якщо рахувати, то десь 80-85% населення проживає вже в об'єднаних територіальних громадах. Як сільських, так і міських, адже міста обласного значення – це також об'єднані територіальні громади вважаються. Кожна громада з такими показниками, тільки два договори про міжмуніципальну співпрацю, з такими показниками. Кожна громада намагається зробити все сама, абсолютно все. Тобто вони вважають, що це буде раціональніше, чи просто вони не знають про те, що можна укласти з сусідами таку угоду і зекономити кошти? На сьогоднішній день, так, це дуже слушне запитання. Багато людей не знають про таку можливість, а можливості багато. Ну, плюс те, що в нас менталітет такий, що я буду спробую сам спочатку, а потім як не вийде, тоді вже будемо домовлятися. От. Рано чи пізно люди прийдуть до того, що прийдеться сісти за стіл переговорів і домовлятися. Наприклад, на сьогоднішній день, якщо аналізувати, ми аналізували стан, мій колега Ісип говорив про те, що вони будують спільно центри безпеки. Так, дійсно, після об'єднання кожна громада повинна буде забезпечити свою територію, це захистом від пожеж, відділенням поліції. От, там, де в нього буде участковий і так далі. От. Соціальний захист теж буде. І ЦНАПи. От на сьогоднішній день, якщо аналізувати, то із новостворених 41 громади територіальної у нас забезпечені захистом від, від вогню, від пожеж, половина, 50%. А захист лише.
От. А захистом від повноцінного цивільного захисту такий лише 25. Тобто в майбутньому головам громад потрібно буде задуматися, як забезпечити свою громаду даною послугою. Фінансування і будування таких об'єктів, воно дуже затратне. Ми сьогодні бачимо, як будуються сільські амбулаторії по співфінансуванню. Там суми по 9, по 10 мільйонів гривень. Я не думаю, що ні один бюджет новоствореної громади не дасть таких результатів, тому що є і багато тих проблем, які накопичилися за останні роки. От. І їм потрібно буде домовлятися. Те саме і стосується і соціального захисту, наприклад, утримання будинків, які на сьогоднішній день називаються там територіальні центри зі стаціонаром, для утримання людей похилого віку, які потребують догляду. Ну, є такі люди, які проживають от дуже зачасту на Західній Україні та по всій Україні, використовують міжмуніципальне співробітництво в даній сфері. Утримання двома-трьома громадами таких закладів, а як ми знаємо, це і працівники, персонал, зарплата, це енергоносії, утримання будинків і споруд, ремонти, покращення якості надання їм послуг, тобто це і тепла вода, от, і, ну, комфортне опалення, там, вентиляція, рекуперація повітря. От. Я зрозуміла. І в нас просто ці послуги надавалися в районних центрах. На сьогоднішній день громади є такі, які вже не є районними центрами, і в них цих послуг немає, тому їм прийдеться все одно сідати за стіл переговорів і укладати такі договори. Я зрозуміла. Дякую, пане Олеже. Час нашої програми вже сплинув. А я з вами прощаюся, шановні глядачі. Гарного вечора. На все добре.